Вітаю вас на каналі Англійська для Українців. І з вами Світлана Мотижин. Сьогодні ми поговоримо про минулі часові форми. У цьому списку відтворення вже є два відео про Present Continuous та Present Perfect. Посилання буде в інфобоксі під відео. Сьогодні піде мова про Past Simple, Past Continuous та Past Perfect Simple. Ми розберемося із тим, як вони вживаються в простому реченні, структуру речень, приклади, як вони поєднуються в серії подій. Приклади, останні новини та різдвяний подарунок на останок. Починаємо з past Simple. Ось таким чином ми собі уявляємо: часова пряма, ми з вами знаходимося ось тут. Та дія, яка нас цікавить як точка, як факт в минулому випадки вживання. Завершені дії, повторювані дії в минулому, правдиві факти про минуле та основні події в історії. Структура речень. У стверджувальному до підмета додаємо другу форму смислового дієслова. У заперечному допоміжне дієслово didn't та відповідно основна форма дієслова. І в запитанні did виносимо на початок підмет та смислове дієслово в основній формі. Приклад речення They learned the Japanese alphabet last month. Learned вони вивчили японський алфавіт минулого місяця. Нас цікавить лише факт, і вказано, коли дія відбулася минулого місяця. Далі Past Continuous. Ось таким чином ми уявляємо, часова пряма, ми знаходимося тут. І минула дія, яка займала якийсь період часу. Сприймайте її як відрізок, і тоді вам буде легше її асоціювати. Випадки вживання. Дії, які відбувалися в певний момент минулого. Та фонова інформація до історії, вступ до історії, який допомагає нам уявити лаштунки. Структура речення: в стверджувальному до підмета додаємо допоміжне дієслово was, were та інгова форма смислового дієслова. В запереченні wasn't, weren't, інгова форма. В запитанні виносимо was, were на початок, підмет та інгова форма. Приклад речення they were learning the Japanese alphabet at that moment. Вони вивчали японський алфавіт в той момент. Дія тривала, почалася до того і продовжувалася після того. І нарешті past perfect. Для того, щоб вживати цей час, ви повинні чітко розуміти, що є три точки: зараз і дві минулих. Та, що до нас ближча, може бути позначена іншим часом, або може бути згадана як час по годиннику, дата будь-що. І ще одна дія, яка минуліша за минулу, якщо так можна сказати. Випадки вживання. Дія до певного моменту в минулому. Завершені дії, де важливим є результат на певний момент у минулому. Структура речення. В стверджувальному додаємо до підмета допоміжне дія слово head. Та третя форма смислового дієслова. В запереченні підмет, «hadn't». Третя форма. У запитанні інверсія. Had – виносим на початок. Підмет. третя форма. Вони вивчили японський алфавіт до кінця минулого місяця. Минулий місяць завершився, а до того часу вони вивчили алфавіт. Тепер подивимося, як вони поєднуються в одному реченні. Перший випадок. Уявляємо часову пряму. Точка зараз, дія, яка тривала якийсь час, та інша, яка її перебила. Які часові форми ви би використали в такому випадку? Past Continuous для дії, що тривала. Та past simple для коротшої, яка її перебила. Приклад речень. When I was walking home, I met my group mate. Коли я йшла додому, я зустріла одногрупника. While he was playing the guitar. A neighbor came to complain. Поки він грав на гітарі, сусід прийшов, щоб поскаржитися. My parents met while they were studying at uni. Мої батьки познайомилися, поки навчалися в університеті. Другий випадок. Уявляємо часову пряму, точка зараз. Та дві дії, які тривали одночасно в певний період часу. Що використаємо в такому випадку? Past continuous в обох діях. At 11 p.m. I was sleeping, but my sister was still doing her project. Об 11 я спала, а моя сестра все ще виконувала проект. Поки тато мив машину, я йому допомагала. We were having breakfast when a taxi driver was waiting for us. Ми снідали, коли водій таксі чекав на нас. Третій випадок. Часова пряма. Точка зараз. Минула дія. За нею ще одна. І потім ще одна. Кількість може бути будь-якою. Що використаємо в такому разі? Past simple в усіх трьох випадках. I returned home. Changed my clothes and had a rest. Я повернулася додому, переодягнулася та відпочила. It started raining, so we went home. Почався дощ, тому ми пішли додому. When they were in the Carpathians, they enjoyed skiing every afternoon. Коли вони були в Карпатах, вони насолоджувалися катанням на лижах кожного дня. І четвертий випадок. Часова пряма. Ми з вами тут. Минула дія. Та ще одна дія, яка була завершеною до того моменту. Що використаємо тут? Past simple в тій дії, яка до нас ближча, та past perfect в тій, що минуліша минулої. By the time I got to the party, it had already started. До того часу, як я приїхала на вечірку, вона вже почалася. Я запізнилася на вечірку. I had checked my email before you called me. Я перевірила email до того, як ви мені подзвонили. The students had just finished the test when the bell rang. Студенти щойно закінчили тест, коли дзвінок продзвонів. Хочете отримати справжнє випробування? Шукайте посилання під цим відео на Google форми і 12 речень, в яких ви зможете перевірити, як зрозуміли цю тему. Є новина для тих, хто у 2020 році планує здавати ЗНО. Розміщена на е, сайті Всеукраїнського центру оцінювання якості освіти інформація про дати реєстрації на пробну сесію з 3 по 24 січня та дати проведення пробної сесії 21 та 28 березня. Хочете подарунок? Ви різдва? Хочу а, якимось чином відтячити вам за те, що ви постійно зі мною. І під цим відео ви знайдете посилання на дві таблиці з часовими формами в активному та в пасивному стані. І я буду рада, якщо вони вам знадобляться у роботі. Дякую вам за подобачий, перегляд та поширення і бажаю вам вдалого дня! Enjoy the day!